Цими вихідними на Тернопільщині приймали ювілейні 15-ті міжнародні літні змагання із санного спорту. За Кубок Бони на єдиній в країні Кременецькій трасі позмагалися 80 спортсменів із Польщі, Болгарії та України. Майже 1000 метрів зі швидкістю 100 кілометрів за годину, долаючи 11 віражів. Так виборювали перемогу учасники міжнародних змагань із санного спорту. Українці показали найкращий результат. Україна була представлена на цих змаганнях двома регіонами, в яких культивується санний спорт – це Львівська і Тернопільська область. В інших областях, на жаль, поки в Україні немає санного спорту. Результати досить високі такого рівня, тому що порівнюючи з минулими кубками Бони, різко виросла майстерність спортсменів. І зараз вже приїжджають такі спортсмени, які мають гарну фізичну і спеціальну підготовку, і дуже висока конкуренція, щоб попасти на місце, на п'єдесталі, навіть між основними членами збірної команди України, які тут приймали участь, як один з етапів підготовки до зимового спортивного сезону. З кожним роком у змаганнях Кубок Бони беруть участь все менше команд з різних країн світу. На 15-ті ювілейні змагання завітали лише спортсмени з Польщі та Болгарії. Єдиний в Україні турнір з санного спорту започаткували ще у 2001-му. Відтоді, напевно, нічого й не змінювалось. Відсутня інфраструктура, та й траса потребує ремонту і вдосконалення. На утримання комплексу щороку потрібно майже 2 мільйони гривень. Утримує спортивний об'єкт область. Поки що безрезультатно намагаються залучати інвесторів. Дійсно, на сьогоднішній день інфраструктури як такої ще немає, але в залежності від того, хто виступить спонсором і хто візьме на себе цю організацію, адже зараз найближчим часом відбудеться і адміністративно-територіальна реформа, і місто Кременець набуло обласного значення. Тому ще раз повторюю, що в залежності від того, хто буде інвестором цього комплексу, в залежності від того буде розбудована інфраструктура під цього інвестора. Ми провозили інвесторів із Польщі, із однієї із найбагатших громад, яка є під Варшавою. Значить, найближчим часом на осінь маємо їхати до них, і ми розглядали проект по співфінансуванню цієї санної траси. Та попри все, на Кременецькій трасі виховують світових легенд санного спорту. Лідерів збірної України, учасників останніх зимових Олімпійських ігор Андрія Мадія та Олександра Оболончика тут знають усі. Тож за підсумками заїздів представників сильної статі на одномісних санях інтриги не було. Це вже якби чемпіонат України літній, п'ятий раз підряд перше місце займаю, а Кубок Бони, здається, четвертий чи третій раз перше місце, ну, так само. Кременецька траса для Андрія рідна. Він спускається за 28 секунд із заплющеними очима. А от на чемпіонаті світу долати доведеться екстремальні віражі. Ой, на екстремальні – це прямо американський легплесід. Там такі американський легплесід і німецький кінінзей. Там якби такі є всі такі нюанси, всі такі закарлючки. На кожній трасі є, скажімо, таких два участки, три участки важких. А там така траса, що не можна ніде розслабитися. Оце цього року там буде чемпіон світу в Кінінзеї. Це така вся дуже складна технічна траса. Тобто дуже багато таких технічних участків, на яких треба бути уважним, скажімо так. Під час перегонів серед юніорів справжніми господарями становища почувалися львів'яни. Вони вибороли більшість призових відзнак. З найкращим результатом за 32 секунди трасу подолала львів'янка Ірина. У нас у Львові немає таких трас, ми приїжджаємо сюди тренуватися літом. Зимою ми виїжджаємо за кордон, а в нас у Львові ми тренуємося в залах, біємо кроси, у нас ігрові тренування. Перші рази, як приїжджала, було важко, складно, а потім почали виїжджати за кордон, більш такі розвинуті траси, швидкість більша. Немає подібних трас ні в Польщі, ні в Болгарії. Команда польської збірної тренується в Німеччині, де складніший об'єкт і крутіші віражі. Та втім, зі завданням у Кременці чомусь не впорались. Кажуть, очікували кращого результату. Результати могли бути краще, чуть-чуть краще. Це мало спусків було сьогодні. Я думаю, що на перший рік буде, приїдемо одну неділю вчасніше і будемо багато більше спусків зробити. Кубок Бони вже давно став спортивною візитівкою Тернопільщини, але ще багато потрібно зробити, щоб Кременецька траса стала важливим об'єктом туристичного та спортивного розвитку області.